РЗТК HPB-301 RGB – повнорозмірні дротові навушники для початківців та просунутих геймерів. Навушники з невеликою вагою, м'яким наголів'ям та зручними овальними амбішурами. Яскравим елементом дизайну можна назвати світлодіодне підсвічування, що вмикається через USB-порт. Для підключення самих навушників та мікрофону використовується роз'єм 3,5 мм. У комплекті є перехідник для підключення до пристроїв з окремим виходом для навушників та входом для мікрофону. Динаміки діаметром 52 мм та широким частотним діапазоном. Це розвучання дозволяє максимально зануритися у історію, що лунає в наушниках. Усеспрямований мікрофон стане у нагоді для відеозв'язку або запису голосу. За бажанням мікрофон можна зняти. Довжина кабелю 2,1 метри. Для збільшення терміну експлуатації виробник подбав про тканинне оплетення, а для зручності у керуванні – про пульт на кабелі.